Халоу-халоу, це Лайка. Раз, два, три, чотири, п'ять, стартап шоу начинать. Это я сама придумала, понимаете? Да все потому, что я так радовалась, потому что мы снова с вами встретимся. А Саня говорил, что это шутка глупая. Я буду просто молчать, стартап шоу. Начинай. Домашній літачок. Про це мріють усі, навіть Лавіка. Отже, якщо ви дивилися фільм «Агент 007», то, мабуть, бачили, як можна у маленькому такому домашньому кімнатному літачку взяти, піднятися у повітря. Так ось наступна компанія, а саме «Ікон», готується до серійного випуску такої розробки, яку ми зараз будемо бачити на екранах. І таким чином на неї можна піднятися у повітря Нью-Йорку, облетіти, і причому дуже легко. І взагалі-то це надзвичайно маленький літачок. Він поміщається у гараж, і єдиний величезний мінус цього гаджета, так би мовити, із крилами, це висока ціна, а саме 197 тисяч доларів. Но але ви також ще розумієте, якщо вдруг ви не професіональний пілот, здесь він теж вам поможе. Этот крошка самоліт, він справиться з помощью своєго автомата, вірніше, він включить його вам швидко, для того, щоб ви, так сказати, не потеряли правильну полосу. Якщо раптом ви втрачаєте висоту, якщо раптом все, ну, ви розумієте, що зараз буде круте піке, всі прилади вмикаються і вирішують за вас ці проблеми, тобто повністю автопілот. Сьогодні ми приготовили спецзадання – угадати, що таке слово «Грексіт». Грексіт. Грексіт? Грексіт. Які складні слова. Не знаю, взагалі не можу нічого сказати. Грексіт. Опять рубрика моя любима під названням «Назови лікарство». Грексіт. Грек, це ім'я. У мене є знайомий, який б'є мені татухи. А Сід фамілія? І він його звати Сід. Це просто чоловік. Це знаменитість. Може, це якась модна гречка? Це коли на лавочці сидять баба Аня і баба Аня. Така, чуєте, Грексіт, то і вручили десь в Америці? Чи ні? Каже, що? Та Гремі, ні, Грексіт. Все варіанти хороші. Только ни один из них не подходит, потому что Грексит на самом деле это выход Греции из Евросоюза, все проще. А вот, понимаете, Greek exit, то есть выход Греции, камон, все так просто, никакой гречки там и быть не может. Сміливі арт-проекти, дивовижні винаходи та інтернет-тренди з усього світу. Все це чекає на тебе далі у стартап-шоу з Нескафе 3 в 1 на М1. Виявляється, було створено асфальт, який буде поглинати воду. Якщо ви зараз будете виходити, наприклад, на вулиці Києва або ж України, то побачите, що там асфальт зовсім не хоче приймати у себе воду. Але ж таки попрацювала британська компанія Lefag Tarmac і винесла дорожне покриття, яке буде вирішувати дуже багато проблем. По-перше, можна буде охолоджувати цей асфальт. Це по-перше. По-друге, ґрунт, який знаходиться під асфальтом, буде насичуватися водою і взагалі-то вода не буде створювати калюжі. Самое главное, всегда асфальт будет сухим, а значит машины, люди будут чувствовать себя комфортно, это будет очень здорово. И по сути, вообще-то верхний слой покрытия будет состоять из крупной гальки, которая позволяет воде просачиваться внутрь. А над созданием того самого вот уникального дорожного покрытия и работали на протяжении, представьте себе, 60 лет. А теперь уявляете, материал здатный пропускать через себя до 4000 литров воды за хвилину. Ничего себе! Річки просто, озера та водоспади. Знаєте, у нас є люди, які придумали настоящую сонячну систему і переустановили її, представляєте себе, дійсно, на землю, да тільки в пустиню. Так, отже, два дослідника, можна я просто про них зараз розповім, тому що все це відбувалося у пустелі Black Rock, там, де проходить Burning Man. Я хочу якраз у цю пустелю потрапити. Ось ці хлопці потрапили у цю пустелю. Група з 5 друзів у Лос-Анджелесі, точніше, з Лос-Анджелеса, створили першу у світі масштабну модель сонячної системи, в масштабі 1 до 850 мільйонів. Звичайно ж, тоді наша земля просто перетворюється на малесеньку кульку, там, 1,5 сантиметра, навіть менше. Так, кстати, другі планети і Сонце представлені такими ж аналогічними шариками і лампочками. І вони рознесли їх на величезні кілометри, що взагалі їх неможливо було побачити. Але ж таки, завдяки тому, що там є лампочки, ці вогники, то можна подивитися, як все це рухається, і модель просто неймовірна. І, кстати, площадь моделі Сонячної системи перевищає около 10 кілометрів. На в этой пустыне, поэтому за всем за этим можно будет посмотреть, понаблюдать. Вы хотя бы глазом прикоснулись к этому чуду только что вместе с нами. Так, диво дивное.